Всім привіт! Ви дивитеся Bihus.info, я Макс, і сьогодні ми продовжуємо розповідати про наші цьогорічні сюжети, які на щось вплинули чи принаймні викликали якусь реакцію. Першу частинку ми випустили в понеділок. Якщо пропустили, то лінк зараз на екрані. Формат цей дуже простий. Я нагадую про матеріали команди, які вийшли у 24-му. Розповідаю про їхню результативність, далі ж дивимося короткі епізоди цих ефірів. Якщо будете дивитися і зрозумієте, що раніше такого не бачили, то це може означати, що ви не підписані на наш канал. А це погано, і сумно, і навіть трагічно. Тож давайте виправимося і підпишемося. Є? Тоді продовжуємо. Сьогодні в нас нагадування про нардепа з хатою за кілька мільйонів доларів, про його колегу, що постійно катається за кордон, Медведчук, сівий очільник цілого Нацполу і замголови ОП. Суміш пекельна, цікава і результативна. Погнали! Купувати щось непристойно дороге, вішати це на родичів і усіляко уникати декларування – чи не улюблена забавка посадовців. Подібне ми знайшли в обраного від забороненої ОПЗЖ нардепа Ігоря Кісільова. Там взагалі класична класика. Його теща десь нашкребла від 2 мільйонів баксів на квартиру в одному з найдорожчих в Києві ЖК – Diamond Hill. Але ми помітили, що з території ЖК вранці чомусь виїжджає не теща, а автомобіль, яким користується сам нардеп. Тамарі Борисівні 68 років. І от вона придбала 5-кімнатне житло в одному з найдорожчих ЖК міста. Виглядає помешкання якось ось так. Це якщо брала без ремонту. Чи отак, якщо вже готову. Перший варіант обійшовся б у 2 мільйони доларів, другий – від 4 до 5 мільйонів. На чому жінка могла так круто заробити? Хто його знає? Бо за даними з відкритих реєстрів, зараз Тамара Борисівна не має ніякого бізнесу. Вона ні директорка, ні власниця, навіть не ФОП. Просто Тамара Борисівна, але з кількома мільйонами баксів, які вона, судячи з усього, вирішила витратити ще й не на себе. Квартира на тещі нардепа з'явилася у червні 2021-го. А ось сторіс Тамари Борисівни за вересень того ж року. І численні фото собаки на подвір'ї того ж будинку за 22-й. Будинок, судячи з усього, чудовий, але ж це не Diamond Hill. Ну і ще момент. В сервісі GetContact за номером Ганни Кісільової підтягує тех. Анна, Diamond Hill, 360 метрів квадратних, заказчиця. Плюс ось же Мерседес зятя нардепа. І він виїжджає теж з Diamond Hill. Питання ще є? Питань немає. А хоча ні, одне залишилося. Ми ж це побачимо в декларації нардепа. В попередній частині я розповідав вже про посадовців з дуже дорогою нерухомістю, що з'явилася в останній час. Там було про прокурора і суддю, а ще про те, що після нашого сюжету про них НАЗК почало моніторинги способу їхнього життя. По Кісільову історія ще цікавіша. НАЗК після нашого сюжету і за зверненням наших юристів також почало моніторинг і вже встигло його закінчити. Моніторинг показав, ознаки незаконного збагачення є. Коли НАЗК попросили Кісільова пояснити походження грошей на квартиру, той заявив, що нічого про це не знає і додав письмові пояснення тещі. Та посилалася на якісь міфічні заощадження, але в агентстві це перевірили і встановили, що законним шляхом отриманих коштів в родини на купівлю такої квартири тупо не вистачало. Що ж, висновок вже передали в Офіс Генпрокурора для вирішення підслідності і вирішення питання щодо внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення. Стаття там 368.5, а це від 5 до 10 років позбавлення волі. І явно не в Diamond Hill. Тримаймо кулачки, що ж там. Ну а поки одні граються в будиночки і квартирки, інші беруть гектарами. Епопея з недоарештованими активами Медведчука і компанії, схоже, врешті добігає кінця. Про що йдеться? У 2022-му, коли українські суди масово арештовували активи Віктора Медведчука, його родини і найближчого оточення, кілька компаній загубилися. В сенсі арешт суди наклали, а от слідчі і прокурори не сходили до держреєстратора, тож по факту ніякого арешту не було. Фірми ці були жирні, бо мали в користуванні 50 гектарів в Києві, на березі Дніпра.
За компанії одразу розпочався бій. Їх переписували направо і наліво. Включилося і оточення заступника керівника ОП Олега Татарова, і оточення одного з найбагатших нардепів країни Вадима Столара, і ціла низка їхніх проксі. Тоді ми в 23-му випустили про це перший сюжет. Офіс генпрокурора взяв під пахву Мін'юст, і разом вони відкотили всі ці переписування назад. І ніби як нарешті по-людськи все це діло арештували. Правда, забувши одну з контор. Знову почалися суди, і ті, хто відібрав собі арештовані активи Медведчука, зуміли все те діло відсудити. А забута контора ще й будівництво розпочала. Там же, на березі Дніпра. Дорогого ЖК, до слова. Ми розказали історію знову. Ось епізод. Згадуємо, літо 2022-го. Личаківський суд Львова методично арештовує активи екснардепа Віктора Медведчука і його найближчого оточення. Бо ж санкції, бо зрадники, бо було б максимально тупо дати їм і їхньому оточенню швидко скинути все своє майно і ніяк не поплатитися за імпорт руського міра в Україну. Так, під арештом серед усього іншого опиняються 3 київські компанії – Академклуб, Осокорки-7 і Оріст. В усіх 3 слідчі Державного бюро розслідувань знайшли частки Медведчука. Він там стирчав не напряму, це само собою, а через кіпрську компанію і угорського номінала. Цей кіпрсько-угорський тандем абсолютно точно представляв інтереси саме оточення Медведчука. Це не вигадки слідчих, це було доведено і в тому числі великою міжнародною групою журналістів. В цих компаніях в них були найбільші частки, хоча там були ще й інші співвласники. Це, зокрема, оточення соратника Медведчука і нардепа Вадима Столара, брат екснардепа Константіновського і Валерій Міщенко. Це той самий київський бізнесмен, про якого ми вже розповіли на початку. Займатися ці контори мали б будівництвом. Якщо конкретніше, мали намір забудувати 50 гектарів на березі Дніпра, які отримали в оренду. Намір мали, але так і не встигли нічого почати зводити. І от Личаківський суд Львова за матеріалами ДБР арештовує частки в цих компаніях. Резонно? Резонно. Справедливо? Справедливо. От тільки сталася халепа, бо ухвала про арешт була, а ніякого арешту по факту не відбулося. Бо слідчі і прокурори з причин, що, схоже, назавжди лишаться покритими мороком таємничості, не сходили з ухвалою суду до державного реєстратора, щоб той вніс відомості про арешт в Держреєстр, і щоб ніхто більше нічого не зміг продати, перепродати чи переписати. А оскільки ніхто нікуди не сходив, то вже через пару місяців восени 2022-го в цих компаніях змінилися власники. Ви просто вдумайтесь, є фірми з частками Медведчука, і вони знаходяться під арештом. Ну, мали би знаходитися під арештом. І от хтось набирається нахабності аж настільки, що бере і тупо переписує їх на себе. Власником Академклубу став громадянин Болгарії Петрос Тограмаджан. Ось він. Не певен, що Петрос знав про те, що він тепер солідний девелопер в Києві, бо ж він направду живе в Болгарії, в курортній її частині на острові Несебр. В інтернеті я познаходив кілька статей, що розповідають нам про кримінальне минуле Петроса і про його батька, який дуже любить Путіна. Так ось, на Петроса записали і частку Медведчука в компанії, і частку Столара. Красивий хід. Частку Медведчука в Осокорках-7 переписали з білявського на латвійця з дуже латвійським іменем Вадим Іванов. Про його минуле я нічого не знайшов. Я взагалі нічого про нього знайти не зумів, окрім адреси реєстрації. І прописаний Іванов ось цих дуже максимально скромних апартаментах на околиці Риги. Ну і компанію Оріст київський бізнесмен Валерій Міщенко просто переписав на себе. Всю. На хіба та скромність. Власне, оцю всю історію про вкрадені з-під державного носа активи Медведчука ми розказали восени 23-го. Тоді ж припустили, та й насправді підтвердили через особисту розмову, що все це робилося в інтересах бізнесмена Міщенка. І всі оці громадяни Болгарії і Латвії не більше, ніж підстава. Ще припустили, що один окремо взятий бізнесмен Міщенко не подужав би витягнути таку зухвалу і не дуже безпечну аферу, а отже, за ним мав бути хтось ще. На роль цього хтось ще ідеально підходив заступник керівника ОП Олег Татаров. По-перше, хто б ще міг
Окей, гіпотетично міг вплинути на слідчих і прокурорів, щоб ті ще на старті забули доарештувати жирний актив. Людина, що має вплив на правоохоронні органи. В кого цього впливу найбільше? Так отож. По-друге, таке ж вже було. Так, вже була історія максимально схожа на цю. І там теж знайшлися сліди Татарова. Та наша історія додала трохи тонусу Офісу Генерального прокурора. Так, варто сумувати, що про цей встид з крадіжкою активів Медведчука вони дізналися від нас. Так, зі змісту пояснень третьої особи вбачається, що про проведення спірних реєстраційних дій стало відомо 29.08.2023 з запиту журналіста Bihus.info особа 13. Але й так, варто порадіти, що все ж таки відреагували. Бо третя особа тут – це якраз Офіс Генпрокурора, а особа 13 – це я. А кажуть, що журналістика не працює. Неправда. Менше з тим, Офіс дізнався про біду і помчав до Міністерства юстиції, бо саме вони могли відкотити всі оці переписування компаній назад. І вже на початку жовтня Мін'юст задовольнив скаргу Офісу Генпрокурора і поскасовував всі оті реєстраційні дії, повернувши в компаніях все до того стану, в якому воно було на момент арешту. А далі це через суд почали оскаржувати болгарин та громаджан, латвієць Іванов і київський бізнесмен Міщенко. І був новий день, і був новий встид. Ну і все. Суд постановив наказ Мін'юсту скасувати. А отже, контори мають повернутися до Тограмаджана, Іванова і Міщенка. І о диво! Сюжет вийшов 15 липня. Вже 16 липня корпоративні права компанії земельні ділянки в Офісі Генпрокурора визнали речовим доказом в справі підсанкційного Медведчука. А 19 липня Печерський райсуд Києва задовольнив клопотання прокурора щодо накладення арешту на все це діло і передачі активу в управлінні АРМА. Не забули і забуту раніше контору. Нацагентство вже підтвердило цю передачу. Чесно кажучи, не маю жодних сумнівів, що хтось щось спробує утнути знову, тому продовжую слідкувати. Ну і трохи радію, що вже там. Якщо ви теж, не забувайте про лайк під цим відео. А ще нагадую про важливість вашої підтримки. Бо всі оці результати, вони ж і завдяки вам. Якщо хочете підтримати команду, то можете підписатись на донат на сайті, Patreon або спонсорство. Є ще один зручний спосіб – кешбек від Mono. Так ви взагалі не витрачаєте додаткових коштів, просто підключаєте в додатку кешбек на благо, обираєте Bihus.info і ваші покупки починають працювати на наш крутий результат. На початку літа ми дізналися, що нардеп від «Слуги народу» Жупанин регулярно їздить в Лондон, де навчається в місцевій бізнес-школі і проводить час з дружиною. Міс Україна Інтернешнл 2018 Богдана Тарасик. Богдана Тарасик більше не Тарасик, а Жупанина. Вона дружина нардепа. А це її сторінка в інстаграмі. А от, власне, фото з їхнього з Жупаниним весілля у вересні 2023 року у комплексі «Шелест». Також, судячи з публікацій, вона щонайменше з 2022-го періодично їздить у Лондон. Ось фото, а це вже її сторіс 11 червня 2024 року. І фото явно зроблене не в Україні. Ось видно даблдекер. Це двоповерховий автобус New Roadmaster, який одразу палить локацію. Так от, на фото Жупанину ніжно цілує чоловік. Його обличчя, щоправда, не розгледіти, але характерна родимка на шиї одразу видає у ньому Жупанина. Тому нам стало цікаво, де саме було це фото зроблене. Фотографується пара у вітрині з дзеркалом якоїсь крамниці. Також видно ось цю будівлю, на вікні першого поверху якої чомусь присутній символ вторинної переробки. І так, ми знайшли це місце. Перетин Чізвік Роуд та Мертон Авеню у Лондоні. А фотографується подружжя біля вітрини крамнички Декорексі. Ось, до речі, на свіжому фото закладу у вітрині видно конкретно те саме дзеркало зі сторіс Жупаниної. Ще раз, сторіс дружини нардепа датоване червнем 2024-го. В Україні повномасштабна війна. Виїзд депутатам без поважної причини наче заборонений. Юрій Арістов зі своїм відпочинком на Мальдівах поплатився депутатським мандатом.
Микола Тищенко вилетів з фракції за бої на дипломатичному тайському фронті, як і Богдан Торохтій за свої численні подорожі після 24 лютого. До речі, більше про пригоди Торохтія можете глянути у нашому відео за посиланням отут. Але, попри всі ці скандали, ми знову бачимо закордонну подорож. Знову, як у випадку з Торохтієм, спалено Інстаграмом. І знову одні й ті самі граблі. 18 червня – день початку пленарних засідань у Верховній Раді. На порядку денному кілька важливих законопроєктів. Жупанин у цей день у Верховній Раді відсутній. Принаймні про це свідчить система голосування Рада. Його дружина тим часом публікує фото з квартири на Монтегю-стріт. Фотографує п'ятизірковий готель Кімптон Філдсрой на вулиці Рассела. Їсть піцу пепероні у закладі Bread Ahead Bakery на Павільйон Роуд у Королівському районі Кенсінгтон і Челсі. Хвалиться букетом гортензій знову у вже згаданій квартирі та рекомендує засоби догляду за шкірою. 19 червня – новий день парламентських засідань. Зокрема, у порядку денному розгляд проєкту закону про ратифікацію угоди між Україною та Королівством Нідерланди про обмін та взаємну охорону інформації з обмеженим доступом. Жупанин, до речі, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Королівством Нідерландів, але його у Верховній Раді нема. Його дружина тим часом викладає фото з площі Блумсбері. 20 червня – останній день пленарних засідань Ради. З важливого, наприклад, голосування за зміни до Закону про Бюро економічної безпеки України. Жупанин все ще відсутній. Тим часом у сторіс інстаграму його дружини фото з закладу Farm Girl Cafe на Exhibition Road, з-під готелю The Rembrandt, що знаходиться напроти музею Вікторії та Альберта. Ну і сам музей теж. Власне, подивившись на всю цю чистоту та ікебану, у нас виникло запитання: а якого милого нардеп не на засіданнях Верховної Ради, а неймовірніше у Лондоні? Само собою, нардеп все це намагався якось пояснити, в основному робочими відрядженнями. От тільки біда, ніяк підтвердити робочі візити він не зміг. Жодного фото, жодного селфі з кимось з британських парламентарів. Нічого. За останні кілька місяців був у Лондоні 3 рази. Кожного разу поїздка була пов'язана із роботою по лінії групи дружби між парламентами України та Великобританії. Моє крайнє відрядження до столиці Великобританії припало на 8-16 червня та відбулося на офіційне запрошення від депутатів парламенту Великобританії пані дам Карен Ен Бредлі та пана Алекса Собола. Ого, ну бачите, понагнітало оце, а воно ж ось яке просте і логічне пояснення. Ні, не виглядає воно логічним. Бо ми намагалися знайти хоч якесь підтвердження робочих поїздок Жупанина в Британію в той період. І не знайшли. І є ще одна біда. Наприклад, останнє червневе відрядження, про яке говорив Жупанин, мало б закінчитися сильно раніше, ніж він після цього знову з'явився на роботі в парламенті. І знаєте, можна було б проїхати, але на тлі цілої низки інших нардепів, які намагалися виїхати за кордон для реальної міжнародної роботи, і яких не випустили з різних причин, ця історія виглядала тупо як несправедливість. Ну і схоже, що так подумали не лише ми. Бо одразу після ефіру детективи НАБУ взялися перевіряти ці факти. Ще одна маленька, але перемога. Схоже, відбувалося і з паливно-бізнесовою історією про очільника Нацполу Івана Вигівського. Ми її випустили у травні. Отож, у 16-му Вигівського підвищують до рівня області. Він стає заступником начальника Миколаївського управління і тут же очолює слідче управління. Переїжджає до Миколаєва, оселяється в будинку, що записаний на сестру. Це ми уже знаємо. Але далі фантастичні метаморфози починаються у житті самої сестри. Вона звільняється з сільської школи, років десь так 1,5 сидить без діла, а далі її влаштовують на роботу у Миколаївський Нацпол, спеціалістом у відділ комунікацій. Власне, у відділі комунікацій вона працює і понині. І це уже дещо іронічно, адже скомунікувати із нею ми не могли декілька тижнів поспіль. Спеціаліст із комунікацій просто не бере слухавку, а Фейсбук-сторінку тепер взагалі закрила. Але зараз не про це.
Так, сестру Вигівського оформлюють на роботу у Нацпол, але паралельно їй оформлюють бізнес. Спершу колишня сільська вчителька гектарами скуповує сільськогосподарські угіддя в різних куточках Миколаївщини, а потім... Ви ж розумієте, що у мене не просто так зараз у кадрі бочка і каністра. Ні, адже сестра Вигівського стає співвласницею великого паливного трейдера. У 19-му році вона входить до складу засновників компанії під назвою «Югнефтепродукт», що займається гуртовою торгівлею пальним. Її партнерами стають ще двоє миколаївців – Тетяна Максимова і Олександр Кепін. Так, це чоловік тої самої Ольги Кепіної, на яку оформлене гніздо Вигівських у Мархалівці. Трохи згодом Кепін із фірми вийде, тож наразі у сестри очільника Нацполу рівно половина бізнесу. Бізнесу, варто зазначити, величенького. За останній рік компанія розігнала виторг до 400 мільйонів гривень. Цікавий бізнес у співробітниці Нацполу і за сумісництвом сестри очільника всього Нацполу. А втім, чи дійсно це бізнес сестри? Є два важливих моменти. Перший – про бізнес колишньої сільської вчительки не знають навіть близькі до її родини люди. Ми скаталися у ту сільську школу, де вона вчителювала. Пальцем у небо, але натрапили не просто на екс-колегу, а на людину, яка добре знає сестру Вигівського. Сестру знає, а от про бізнес її чомусь не чула. Ні про заправки, ні тим більше про великого паливного трейдера. Ви щось чули про її гігантський паливний бізнес? Ні. Нічого такого не чула? Вона моя кума, я такого не чула. Вона ваша кума? Не знаєте про те, щоб вона колись займалася торгівлею, пальним? Це брехня чистої води. Вона не така людина. А знаєте, що ще дивно? Теги Кепіна у системі GetContact. Ось як його телефон підписаний у книгах контактів інших абонентів. Кепін Саша от Виговського, Олександр Виговського, Саша Виговський Спринтер, Парутіна Олександр Виговський. При цьому жодного вам Саша від Оксани або Кепін Іванової. А оце моє улюблене Саша Полтавчанин і Полтавські друзі. Ми не знайшли у Кепіна в тих краях ні нерухомості, ні бізнесу, нічого. Здається, єдине, що пов'язує Кепіна з Полтавою – це Вигівський, який 2 роки очолював місцевий главк. НАБУ інформацію проаналізувало і віддало НАЗК для проведення моніторингу способу життя очільника Нацполу. Ну і ще топчик на десерт. В травні НАБУ провело обшуки в межах кримінального провадження за фактом ймовірного заволодіння чи зловживання під час виплат за електрику сонячним станціям, які опинилися в окупації після 24 лютого 2022-го. І так, ми про це раніше робили велике розслідування, бо йшлося ж в тому числі про компанії, що пов'язані з наближеними особами замголови ОП Ростислава Шурми. Ось цей сюжет. Десь із липня 2022 року електроенергія зі станцій, які вимушено опинилися у тимчасовій окупації, схоже, вже не йшла в контрольовану Україною енергомережу. Відповідно, і тут починається головна проблема. Державне підприємство «Гарантований покупець» не могло їхню електроенергію продати, щоб хоча б частково розрахуватися з цими станціями. Але воно продовжило їм платити. За нашою інформацією, деяким СЕС платили аж до липня 2023-го. Тобто, ймовірно, рік роботи не в об'єднану енергосистему України. А серед найбільших отримувачів цих грошей виявились дуже цікаві компанії. Наприклад, сонячна станція компанії КД Енерджі 2. Кінцевим власником половини фірми значиться рідний брат посадовця ОП Ростислава Шурми. Станція опинилась в окупації майже із початку повномасштабного вторгнення. Як випливає із відповіді Укренерго, яке посилається на дані Обленерго, із липня 22-го вона, як і інші окуповані СЕС, працювала несинхронно із нашою енергосистемою. Отже, ймовірно, не могла віддавати електрику в український ринок. Але, за нашими даними, Україна продовжувала їй платити ще рік. За приблизними підрахунками, із липня 22 по липень 23 держпідприємство «Гарантований покупець» перерахувало цій фірмі майже 80 мільйонів гривень. Момент. Частину цієї суми може складати оплата заборгованості попередніх періодів. На жаль, ми не можемо її відокремити, якщо вона таки була. Але зрештою не так важливо 50, 60 чи 80 мільйонів. Важливіше, що посадовці довгий час в принципі не помічали проблему.
ті електростанції, які знаходяться на окупованій частині території, вони не можуть працювати в синхронному режимі з ОС України, так як там відсутні, оскільки немає зв'язків електричних між нашою частиною енергосистеми і тими територіями чи тими залишками мереж, які залишились після бойових дій, які залишились на неконтрольованій частині території. Тобто режим роботи цих електростанцій ми не контролюємо як диспетчера і за них не відповідаємо, оскільки в нас немає навіть зв'язку з тою територією. Отже, лінії електропередачі з окупованою територією зруйновані або відключені. Тож, здається, шансів на те, що електроенергія звідти потрапляє в контрольований Україною ринок, немає. На тимчасово окупованій території області є ще одна СЕС від компанії «Нацпрод». Цього разу структура власності більш заплутана. Однак серед кінцевих власників, очевидно, є ті, хто володіє і попередньою станцією. Бо у двох СЕС один і той самий директор, прописані фірми в одному будинку, серед пов'язаних осіб знову є дідечки, а аналітична платформа «Юконтрол» відносить цю компанію також і до умовної групи родини Шурми. Та й сама СЕС присутня на сайті, де зібрані інші проекти брата Шурми і партнерів. Ця СЕС теж отримувала гроші від держпідприємства «Гарантований покупець» після липня 22-го, ймовірної дати початку несинхронної роботи із об'єднаною українською мережею. За нашою інформацією, відтоді вона отримала понад 75 мільйонів гривень. А ще є сонячна станція компанії «Відновлювальна енергія Запоріжжя». Теж потрапила в окупацію у 22-му році. У компанії 3 бенефіціарні власники, і один із них – знову брат Ростислава Шурми. Порахувати, скільки ця фірма отримала зеленого тарифу за рік окупації, важче, бо в неї є ще одна СЕС на підконтрольній Україні території. І розділити проплати від гарантованого покупця 2 станціям однієї компанії нам не вдасться. Тож ми не знаємо, напевне, чи платив Гарпок за нібито електрику із окупованої СЕС цієї фірми. Але якщо припустити, що платив і що це приблизно половина загальної суми, то із липня по липень виходить понад 35 мільйонів гривень. Звісно, цифра дуже приблизна. А ще на окупованій частині Запорізької області працювали СЕС близького товариша Шурми і партнера його родини. Кінцеві власники – Руслан Божко і Олександр Рєпкін. Божко – це колишній підлеглий Ростислава Шурми по Запоріжсталі і бізнес-партнер брата Шурми. Раніше антикорупційне бюро підозрювало, що фірма Божка і Рєпкіна отримала право на зелений тариф фіктивно. Станція ще не була готова, але зробила вигляд, що працює, завдяки чому, на думку детективів, незаконно заволоділа 300 мільйонами гривень. Однак, завдяки зміні підслідності і передачі кримінальної справи в поліцію, її закрили. СЕС партнера Шурми теж опинились в окупації майже із початку повномасштабного вторгнення. Це про одну із них медіа спершу помилково повідомляли, що її розібрали окупанти. А потім видання Forbes опублікувало коментар співвласника. Насправді обладнання було частково знищено внаслідок російської агресії і пострілів із градів, тож його вивозили співробітники, щоб уникнути пожежі. Це було у червні 22-го, але СЕС нібито продовжила працювати і отримувала виплати за зеленим тарифом і в 23-му році. Саме провадження НАБУ порушило саме після нашого сюжету. А тут, бачите, і обшуки понеслися. Цікаво, що обшукували не тільки офіси згаданих в сюжеті фірм, але й квартиру одного з топів Укренерго. Детективи вилучили в нього мобільний телефон та ноутбук. На ноутбуці було знайдено документи щодо несинхронної роботи низки згаданих в сюжеті підприємств, а на телефоні – документи з питань комерційного обліку електроенергії. НАБУ було призначено комп'ютерно-технічну експертизу. Вболіваємо, щоб справу таки дотиснули. Думаю, що до наступного такого випуску в мене будуть ще новини по ній. Ну і до слова, в цей ефір всі переможеньки також не влізли, тож закликаю вас підписатись на наш Інстаграм і Телеграм. Там вже незабаром буде повна добірка. Я вже багато разів про це говорив раніше, але хочу повторити ще раз. Женіть від себе тих, хто буде обіцяти повністю подолати корупцію. Це міф. Так не вийде. Вийде суттєво знизити її рівень, вибити з топ-кабінетів, зробити її просто неприємним, але не тотальним явищем. Цим і займаємося. Разом з вами, до речі. Дякуємо за підтримку, за розголос і поширення наших історій. Як бачите, це реально працює. І працюватиме далі. Побачимось. О, ледь не забув ще одне. Ми ж запустили оновлений мерч, тож якщо хочете футболку, як у мене, лінк на магазин під цим відео. Побачимось.